Друзі, з'явився зв'язок, здається. Я вибачаю, що камери вчасно не перевернув. А потім я не хотів вже там під час етеру. До того ж я знав, що якби я тут буду трошки якби їхати не так, як треба їхати. І нехай це краще буде в Австралії. В Австралії, в Японії або в Британії, да, ніж в Штатах. Зараз я вже їду більше. Ну так, майже по закону. Ну вже наручники не втягнуть, якщо що. Бо тут, да, тут можна долітатися. Це треба добре подивитися. Ну тут, ви вибачте, тут же видно. Ось дивіться, до тих гор десь 30 кілометрів. Воно. Ви ж бачите, як тут видно, це просто. Мені подобається, коли дощ іде, така штора висить, знаєте, як штору хтось повісив ванну. Так класно. Ну, не знаю, люблю я. Полюбив я Southwest, коли я приїхав сюди перший раз у 2005 році. Я пам'ятаю, я приїхав просто подивитися, що це воно таке. І я вийшов з аеропорту, я приїхав в березні, і там в Нью-Йорку таке все, ця слякоть, сніг тане, отаке все брудне, приїхав, а тут таке сонечко, так тепло, от ці пальми, кактуси і дуже-дуже таке сухе повітря. І не знаю, почав приглядатися, і мені дуже сподобалося. І я зрозумів, що це, якщо рай є на землі, то він саме тут. Так воно і сталося. От, а потім, коли я рік жив взагалі в кантрі, тобто ну, до супермаркету найближчого було 80 кілометрів. Або до відділення банку. Можете собі уявити, куди я забурився. Але там були коні, там були ковбойські всі ці діла. Я ходив там в сорочці ковбойській, шляпа ковбойська в мене була, чоботи. Чоботи залишилися в Борисполі. Дорогенька сказала, не буду я твої ці чоботи 5-кілограмові вести. А на них навіть сліди від шпор є, бо шпори були, ну все як треба. На ранчо допомагав, скакав там. Я пам'ятаю, як ми під'їхали, і якийсь там 5 коров, там декілька цих телят, і бичара стоїть, це американський, я не знаю. Ну не лонгхорн, лонгхорн це в Техасі і в Оклахомі я бачив. Лонгхорн це роги в нього. От як колись були, може, воли такі в Україні, я не знаю. От я, ну я бачив це на картинках там, вся ця народна творчість, то, ну, там роги ці, ну, метра два, може, два з половиною між тінчиками. Можете собі уявити? Ну, то був такий, звичайними рогами, але там, я вибачаюсь, мишечна маса, там просто, я сказав, я з лошаді не злажу. Я не самий такий, начебто, що боягуз, то я сказав, з лошаді я злазити не буду. Ви там робіть, що там треба, ковбойські свої діла. Я на лошаді. Я ногою на землю наступлю біля цієї. Ну, я не знаю, це якийсь бульдозер був, розумієте? Це був бульдозер, але при тому живий. І, я ж не знаю, що йому там голову прийде, цьому бульдозеру. От, такі от справи. Ну, їду забирати, да, свою неадекватку. Неадекватку. Цю подорвану. Ну, я так її таку і прийняв, да, тоді, коли там ця переписка в Фейсбуці, знаєте, як воно іноді, то, що людина пише, як людина, ну, є в житті, до речі, дуже велика різниця, дуже часто може бути, тому що люди якось, ну, і справді, ну, під час цього віртуально, якби, листування, чи як це, комунікації сказати, да, вони неадекватно поводяться іноді. Або якось, ну, хочуть бути не тим, чим вони є насправді. А потім, в мене таке багато разів було, а потім зустрічаюся з живою людиною, вона зовсім друга. А. Ну, моя дорогенька, вона як неадекватна була в листуванні, так вона і в житті. Тільки не накажіть її. Я зараз кажу, бо вона зараз десь над Ісландією, по моїм розрахункам.
з Парижа вона летить аж в Лос-Анджелес. Вони там будуть 12 годин літаку сидіти. Їм, ну, треба точно на іншу сторону планети перелетіти. Це капець. Так, тут всі заправляються, тому що в Аризоні сенатор Маккейн, а в Каліфорнії оці демократи. І ці демократи, вони вам розкажуть, да, як треба жити. Вони постійно будують соціалізм якийсь. І у демократів якимсь чином постійно податки всі високі, і все дорожче. Тобто там бензин дорожче, і тому всі заправляються тут перед тим, як заїхати в Каліфорнію. От я тільки бачу, що я не можу колонку собі знайти. Хоч їх тут багато. Ага. Ну ось, нарешті. Так, зараз ми будемо заправлятися. Що кажете, зв'язку нема? Як нема зв'язку? Хто сказав, нема зв'язку? Лошаді. Це таке в українській мові є слово лошаді? Не знаю, не чув. Так. Байкери. Так, хто це їде зараз в таку жару? Ну, зараз не те, що жарко, зараз дуже душно. Ось в чому проблема. От зараз ми зальємо тут трошки. Щоб в Каліфорнії не заправлятися. Так. Так, а я телефон не забуду, якщо сюди поставлю? Сподіваюсь, що ні. Якщо забуду телефон, то ви кричіть там, щоб я повернувся. Так. Що тепер треба? Треба зробити так. Єс. Люди подорожують. І... Воно, бачите, люди, як подорожують на таких автобусах? Це купляють такий автобус. Або ззаду чіпляєш машину. І люди подорожують. Так, що? Можна? Дякую. Що, не треба? Добре, що класний. Так, вибачаю. Як чітко я провірив зараз. Зараз телефону був би капець, але він в цьому отеркейс, він такий з пластиком і гумою. І він з такої висоти, ну, з 1.80 м впав, йому нічого. Оце класний тест пройшов. От. Ну, скільки коштує бензин? Оце колона. Це ціна в доларах. А, усьо скільки коштує. Ну, це супер. 91-й. Ну, 91-й це у вас, як у вас 93-й. Там по-другому трошки рахується. Воно прапор Аризони, бачите, за мною. Жовто-блакитний. До речі, прапор Аризони. От. І галон зараз подорожчав, значно подорожчав. І галон бензину зараз, ну, 2,95 коштує звичайний. Я заправляю супер. Бо машинка, ви бачили, да? 220 км на годину йде, навіть не напружується. Це так, поки ніхто не бачив. Поки ніхто не бачив. То взагалі був не я, і то було в Австралії. І все, ми залили 10 галонів 29. Це... Коротше, ми залили 37 літрів десь. 37-38 літрів бензину ми залили. Це коштує 33,54. Так, чи хочу я чек? Не хочу. Бумагу будемо економити. Так, чи хочу я щось, що вода в мене є? Сніданок в мене був досить такий серйозний. Ну, добре, поїхали. Тут вже 40 миль залишилося. Hey, where are you from? From Poland. Poland? Oh, you traveling and you got the car for rent, right? And you just traveling?
Поляки. Українську розумієш? Так, трохи. Трохи? Це я для України зараз. То ви з Польщі приїхали сюди подорожувати, так? Так. Ну класно. Куди? В Лос-Анджелес чи... А, Route 66? А, cool. Nice, nice. All right, до відзення. До відзення. А поляки люди всякі. Подорожують, приїхали з Польщі і Route 66 це наш знаменитий хайвей, який вже не існує, до речі, але велика частина його йде через Аризону, через Неваду. Тобто це Чикаго, Лос-Анджелес. І Route 66, оці мотоциклісти, всі туристи їдуть, і там дуже такого цікавого і старого всякого. От. І це поляки взяли маленьку машинку в оренду. Бо я бачу Іліної номери. А це вони взяли в Чикаго. Ну правильно, Іліної, це і є Чикаго. От. От так от люди насолоджуються життям. А що робити? Попрацював, та відпочиваєш, воно ковбой сучасний, бачите, який рем. Людина в ковбойській шляпі. От так це все виглядає. Воно якусь каної везли. Я їх обігнав. Ось Horizon Steel Прапор. І ось куди ми їдемо. З такою швидкістю вже вилітаємо на хайвей і все. Що ще я хотів сказати? Мене спитали, скільки кілометрів від Фініксу до Лос-Анджелесу. Ну ви це, по-перше, можете самі пошукати по карті. Здається, 300 чимось міль. Але в Штатах ніхто тут, ну, з одного населеного пункту в інший, ніхто не міряє нічого там в мілях або кілометрах. Ми тут все міряємо в годинах. Подорожі. Мені з Фініксу до Лос-Анджелесу 5 годин. Ну, сьогодні буде, мабуть, швидше, бо ви ж бачите, що нога гуляє по педалі якось несерйозно. Ні, ну, мені треба обережним бути, бо мене якщо піймають, то в мене нема окремих водійських прав для професіонала і для любителя. Якщо мене піймають як любителя, це на моїх правах професіонала також будуть наслідки. Це проблема, тому мені треба тримати себе в ручках і не дуже тут вистьобуватися. Ну я так подивився, що начебто на 10 кілометрів вперед і 10 кілометрів назад нема нікого, то я так хотів так відчути. Чи може вібрація якась з'явиться, чи ще що. Ні, стоїть як копана. І це навіть ще на спортивний режим я не включав. Потім дорогенько треба навчити, як... Як взагалі користуватися цим айфоном на 4 колесах, бо це якийсь айфон, а не машина. У мене був 600-й Мерседес декілька років тому, але в ньому не було стільки наворотів електронних, скільки в цьому бімери. От такі от справи. І дивіться, який пейзаж тут, да? Прерія саме справжня. І зараз ми з Аризони будемо виїжджати і заїжджати вже в Каліфорнію. Oh.
Також там я проїжджав і не знаю, чи бачили ви чи ні, такі як чорні прям потоки такі по деяким горам. І таке чорне начебто розкидано, таке здається, що як пожежа була. Це не пожежа, це відносно недавно, десь 20 тисяч років тому, 28 тисяч років тому. Тут була вулканічна діяльність і це лава. Лаварак називається. Тобто це каміння лавове. І воно таке, воно дуже гостре, воно якби свіже. Йому всього-навсього там цих 20 тисяч років. І воно на таке якби закруглене від вітру, там, від ерозії. І коли воно на обочині, на узбіччі, то треба бути обережним, бо можна вискочити, наприклад, і колеса навіть порізати. От. Що? Радар? Ні, радара я не маю. Краще очами дивитися, я чесно скажу, бо кожного разу, коли я встановлював радар собі на машини, кожного разу я набирав купу штрафів. Кожного разу, це вже перевірено. Я не ставлю радар, я все дивлюся, завжди, кожних фактично 15 секунд перевіряю всі дзеркала і дивлюся попереду себе, і я приблизно також просто думаю, якби я був копом, да, де б я сховався, наприклад. От. Якщо це все використовувати, то фактично в мене ніколи не було проблем. Правда, був один тікет, це було на траку. В Каліфорнії мене завантажили в 2 часа ночі, розбудили і кажуть, їдь. І оце я з просоння підірвався, і я забув, в якому я штаті. А в Каліфорнії тракам більше, ніж 55 миль в час не можна. Я як підірвався, ну вони сказали, їдь, я і поїхав. І через 10 хвилин мене поліцейський, іди сюди. О. Ну, помилку, чисто помилку зробив таку. То воно вже 2 роки пройшло, оця помилка ще. У мене ще зараз страхування на машину вище. Тобто ця помилка обійшлася мені в $500 штрафу, але це ще нічого. А те, що машину коли береш нормально, і страхування із-за цього дорожче, оце за рік, там, за 2 набігає теж серйозно. Тобто тут все чітко продумано. Тут хочеш, що хочеш роби. Ти сам подумай своєю головою, чи захочеш ти це робити, розумієте? Тут, будь ласка, хочеш порушати, порушай. Оно тобі те, оно тобі те, оно тобі в'язниця, якщо третього разу піймає. Та й все. Подобається так жити. Живи, тобі ж ніхто не забороняє. Але закон є закон. Диктатура закону. Бо з мене там диктатора вже почали робити, а я сказав, диктатура закону. Ось о, лаварак і пороша цими жовтенькими такими висохшими кущиками. Це ж все чорне, що бачите? Ото ж такого ж, такого аж чорного кольору, то все лаварак. То лава, застигша лава. Натурально. Зараз на Гаваях там проснувся цей вулкан. Мій малий там служив в морській піхоті. Копи в кущах можуть ховатися, да. Це нормальна процедура, вважається. Можуть ховатися на мідіан тут, тобто на середній. Для копів спеціально зроблені такі тут доріжки, щоб вони могли розвернутися. Там знаки стоять. Звичайні машини не можуть там їхати, розвертатися. Ну, аризонські копи, вони більше... Вони якісь більше по справі. Вони ловлять саме таких справжніх порушників. Наприклад, якщо бачать тебе водійські права професійні, і вони ж на комп'ютери, ну, моментально перевіряють твій рекорд. Вони права вбивають і перевіряють твою історію, скільки ти там порушень зробив за останні там 3 роки, 5 років, наприклад. І вони дивляться, якщо ти дисциплінований водій, то вони не торопляться тебе покарати. Вони тобі можуть попередження дати, таке от. А коли бачиш, що ти такий вже там, то вони добре. І вони, ті, хто на траках їздить дуже недбало, вони дуже сильно теж за цим смотрять. І у водіїв траків навіть є така, якби, як це сказати, це не забобон, а це загальна така думка, що Аризона один з самих жорстоких штатів для траковиків. Тобто тут, ну, якщо піймають, то вже по повній програмі. То так, ну, бояться тут трошки їздити. Ну, як то їхати треба? Тут, щоб потрапити в Каліфорнію по Interstate 10 або Interstate 40, ти нікуди не дінешся, ти через всю Аризону проїдеш. О.
і трошки бояться, да. А мене ніколи не чіпали, бо, по-перше, в мене на правах написано, що я водій з Аризони. Вони якось більш нормально ставляться. Так що я тут цим мажором заділався. Ось кактуси. Ці кактуси називаються Saguaro кактус, і вони є, як це сказати, національною рослиною штату Аризона. Ці кактуси чіпати не можна. Якщо ти цей кактус спробуєш викупати там, кудись десь перевезти, не бачите кактусів? Ну ось ще. Як палки такі торчать, що не бачите? От. І якщо ти будеш намагатися викопати, або щось там зачепити, або якось його там повалити, чи ще що, то за це, ну, в в'язницю можна потрапити. Займатися кактусом можуть лише спеціальні приватні компанії, в яких є ліцензія від держави. Вони знають, що вони роблять. Вони його дуже... Про кого ви питаєте? Про цього Савка Репина, цього Пашу Дальнобоя? Я вас прошу. Не питайте мене про людей, які мешкають у Сполучених Штатах більше 10 років, і у них словниковий запас 50 слів. Будь ласка. Це вата, це справжня вата, яка поїхала в Штати і ніколи тут не вивчила, і не зрозуміла, і що тут, і як. Ото сидять, ото між собою. Вася, а як там це? А? Ну добре, то я так зроблю. Оце все. Вони одне одному дзвонять і питають одне одного, як... Вибачте, в туалет сходити, як там використовувати унітаз сучасний. Знаєте, я хотів вам унітаз показати у того хлопця, де я в Нью-Йорку зупинявся. Там треба назвати фамілію, прізвище, він там загорається світло, і він починає сам себе якось там мити, змивати, там водичку таку і все. Коротше, буржуйські ці діла. Ну я навіть себе як я пішов у нього в туалет і відчув себе Репиним Кугутом. Ну про що казати? Це той, що м'яско було, м'яско за 150 доларів кілограм чи скільки там, о, да. От. І цей Паша Дальнобой, не нагадуйте мені навіть. Оце воно приїхало, нічого не вміє, сіло за цю баранку, і все життя він тут проїздить, розумієте? Я сів за баранку за того, що мене в Україну не пустили. В мене є свідки, всі, хто живі, зараз і скажуть і в Угорщині, і в Україні, і в Штатах, що Рустам сів за баранку лише тоді, коли його не пустили в Україну, коли він приїхав, привіз купу обладнання для студії, вклав свої гроші для того, щоб цю Руту Ньюс зробити, цю студію. І мене не пустили, і в мене гроші закінчилися. І що далі робити? І все, я поїхав назад, і сів за кермо, і от досі з нього не зліз. Все, тепер воно затягнуло, знаєте. Бо мені подобається, що я можу... Ну, сказав, мене 2 місяці не буде, так? Да? Ну, добре, постав трак там, да і все. Та й поїхав на 2 місяці. Де я таку роботу знайду, де я можу сказати, що я на 2 місяці кудись поїду? Ніде. Це треба розраховуватися з роботи, все. Розумієте? Можна, так, да? І в піджачку там, і в сорочці, і все. Ну, так воно... Розумієте, треба... Ну, тут нічого ж страшного нема. А пітрак я заліз, ви тепер розумієте, чого я заліз, да, в перший раз за роки пітрак. Ще Хвалько, да, вихвалявся перед цим, що я навіть ніколи колеса не міняв. Ну, я справді ніколи колеса не міняв траку. О. І заліз, тепер ви розумієте, чого, щоб не спізнитися на літак. Бо мені треба було приїхати в Філадельфію, залишити трак, сісти на літаку приїхати в Фінікс, з Фініксу сісти на машину, і зараз я подорожую в Лос-Анджелес. Тобто, уявляєте собі, да? А хтось там каже, я все життя в одному селі своєму прожив, і оце 3 рази їздив в райцентр. То ви розумієте, що я відчуваю? Ну, я намагаюся нікого не ображати. Ну. Для мене ці варіанти, сьогодні Берлін, завтра Париж, післязавтра Фінікс, якось абсолютно... Я не відчуваю себе там прив'язаним до чогось так, що там я не можу вже, ой, бо все, це воно не моє, це воно не таке, а де люди подівалися. І все таке інше. Ну, ви розумієте, про що я, да? Це у нас розважальна програма, нічого серйозного ми не обговорюємо. А цей Паша Дальнобой, ну то що, ну воно жирне таке.
бритки, і він, я бачив фотку, поїхав, зробив з Геращенко. Тобто, ну, кожен жметься до кожного, знаєш. Моя дорогенька неадекватна, жметься до мене неадекватна, а Паша дальнобой. Це, як ми в дитинці казали, жиро-м'ясо-комбінат, да? Жметься до Геращенко, то також само. Та й все, розумієте, люди ж вони кочкуються за інтересами. Там, статевими цими, що їм там, кому що подобається. В поганому змісті цього слова. От, так, і все, я вже так швиденько, зараз я подивлюсь на навігейшн, але я вже Аризону покидаю, я вже зараз буду в'їжджати в Каліфорнію. Я буду в'їжджати в Каліфорнію, все, подивіться, ті тут холмики такі всякі різні. Я буду в'їжджати в Каліфорнію, і в Каліфорнії тут містечко, це називається, чи воно... А, каліфорнійська блита називається, а аризонська кварц. Бо тут мінералів цих, тут всіх цих і мінерали, і динозаври, все що завгодно. Ну, ви більш детальніше ознайомитеся з американським Саутвестом, коли я вже на мотика сяду. І я думаю, в вересні, щоб не було спекотно, мені краще, щоб було трошки прохолодно, ну, знаєте, коли без кондиціонера, то краще, щоб було трошки прохолодно. В мене якби і одежа, і намет я там вже придбав давним-давно, і цього спального мішка, такого, що аж до мінус 16 по Цельсію і не замерзнеш. О, то мені краще, щоб трошки вже прохолодно, але я не хочу, щоб прерії були голі, як взимку. Я хочу, щоб ви побачили зелене ще, щоб воно цікаво було, зелене, красиве. Але щоб вже було не так спекотно. Бо я буду в Юті дуже спекотно, теж буває там по тим, саме тим дорогам, які я хочу поїхати. Це дороги не для машин, це дороги для квадроциклів, для байків, ну, таких цих ендуро, розумієте? Я не Сергій Ланкара, я так не вмію, як він. А, там, я звик до супербайку, тобто я звик до дуже високої швидкості, я звик там завалити того байка, щоб коліном торкатися асфальту. Я, ну, зрозуміли, да? Таке я люблю. І я ще до цього повернусь, обов'язково. Взагалі, знаєте, яка моя мрія? Моя мрія з Мочановим побудувати гоночне, класне таке тільце в Україні, і щоб туди приїжджала Формула-1, і MotoGP, і всі ці, ну, наскари, там, всі ці гонки, що приїжджали. Ну, вони ж поїдуть, знаєте, коли? Вони поїдуть, коли у людей будуть гроші, щоб люди приходили і могли за задоволення заплатити нормальні гроші, і щоб людям від цього не було, якби, больно. Я в Празі, ми сіли на цю човника, і цей човник нас по Влтаві возив і розказував там на різних мовах світу, ну, який там камінь, що означає, да? Де на мосту там того монаха скинули, воду вбили, де там який, хто там, імператриці, який палац будував. Цікаві всі речі. Але я там дуже розлючився на тому човнику, бо я почав клацати і шукати мови. І я знайшов англійську, італійську, французьку, якусь там фарсі, там цю, як і, ну, ізраїльтяні розмовляють, хібру, там все познаходив. Російську, а української нема. І я так розсихувався, от дорогенька підтвердить. Я кажу, от бачиш, нема української. А вона каже, ну людей може менше. Ні, кажу, подивись, тут бляха-муха в цій Празі. В цій Празі, ну 300 тисяч українців на заробітках, розумієте? Це капець. Ви знаєте, я їй кажу, ти взагалі розумієш, чому нема української на цьому човнику, на цьому ботику, да, що ми сіли, і там такі матросики ці всі. Розмальований, вони оце розказують. А тому, що людей грошей нема. У українців немає грошей, щоб так подорожувати. Українці, нема у них грошей, тому нема стільки українців. Тому вони українську мову туди не поставили. Вони поставили туди мову людей, які їздять, яких є гроші. От і все. Розумієте? І цим треба закінчувати. Повністю закінчувати. Всі питають, війна, як війну, бачите, знову політику скатився. А війну не закінчиш, поки рівень життя українців не буде в два-три рази вище життя тих, хто мешкає в Криму.
коли у українців континентальних стане в 3 рази вище рівень життя, ви побачите, які почнуться процеси, що і Путін там не зможе нічого зробити. От з цього починається кінець війни. Ми Мочанова зараз не обговорюємо, будь ласка. Я вас чув і прошу вас навчитися не обговорювати людей, особливо, якщо ви знайомі з ними лише з інтернету. Давайте не будемо нікого обговорювати. В кожного є свої недоліки. В кожного є свої якісь дуже позитивні якості. Мочанова є недоліки, я одразу кажу. Але Мочанов, по-перше, був один з цих трьох, хто не застяв цієї влади і одразу обурився, коли мене побили, до речі, обурився і заявив, що ви всі педагоги, тажбав ніякий не агент і взагалі порядна людина. І також він, я знаю конкретно, яку роботу ця людина зробила, щоб хоча б одну людину вирвати з полону, хоча б одну. Да, використовував свій власний вплив, да, їхав там, принижався, а потім його ще принизили, ще побили. Розумієте, було б за що. І я, якби прихильник досить твердої позиції, безкомпромісної позиції, як з сепаратистами, так і особливо з Кремлем. Але кожна людина різна, і Мочанов, він, на нього можна багато чого казати, але він продемонстрував результат. Так, да, пару речей він якийсь зробив, що навіть я хотів би зараз з ним знову зустрітися, дещо спитати в нього. Останній раз ми зустрічалися, коли це десь біля Нового року цього останнього. Я, Льоша і Ашот, цей Тарасова гора, байкер наш головний. От. Нормально поспілкувалися, нормальні, адекватні люди. На жаль, проблема в тому, що ці люди російськомовні. І я повторюю, чому проблема? Вони знають українську, якби вони можуть змусити себе розмовляти, але вони розмовляють російською. І люди, які розмовляють російською, я вже повторював, вони потрапляють в цей так званий культурний простір. Культурний простір. І цей культурний простір є простіром ірраціональних, брехливих людей. І тому люди, які знаходяться в цьому просторі, їм дуже важко залишатися там 100% порядними по самим високим стандартам. Розумієте? І це стосується не тільки... Така проблема не тільки у Мочанова, така проблема не тільки у Ашота, така проблема 60% українського населення розмовляє або в побуті, включаючи Петра Олексійовича Порошенка, до речі, російську мову. Петро Олексійович, він як підіп'є, то з нього одразу влізуть ці русизми. А це означає, що людина в побуті, коли ніхто не бачить, з Маріночкою якшається російську мову. Розумієте? От і всі проблеми. Тому не треба засуджувати, не треба на себе втягати мантії. Покажіть приклад. Зробіть так, щоб людина захотіла бути такими, як ви. Отак от зробіть. І все, побачите, як буде все налаштовуватися. Дітям показуйте цей приклад. Сусідам там по під'їзду. Не треба там обговорювати, от там Мочанов не такий, або Гриценко не такий. Не треба лізти так наверх. Роздивитись навколо себе. Зробіть роботу навколо себе і побачите, як потім буде все змінюватися. Нам ще багато роботи, да? Як там пнуковці, ташбаївці і всі інші неадеквати, які на колінах не стоять і ні в кого дозволу не питають, щоб щось робити. Правильно я вас охарактеризував чи ні? Я думаю, ви та категорія людей, які ні в кого дозволи чекати не будуть, і благати нікого не будуть, і на коліна ставати не будуть, і не будуть просити перекласти батіг з правої руки вліво. Правильно? Ми такі люди, то ми повинні своїм власним прикладом намагатися. І дуже просто, треба казати правду. Як це робиться? Це робиться дуже просто. От візьміть таку вправу, зробіть і змусьте своїх домашніх, інших, хто там не є там так званими ташбаївцями, да? Скажи, проживи день, щоб ні разу не збрехати. При цьому що можна? Бо іноді дитина може підійти, да, і є таке питання, яке дитині... Тоді треба чесно сказати, я не можу відповісти на твоє запитання. Або ти підростеш, і тоді ти задай мені знову, я тобі з задоволенням відповім. Да? Або ще щось таке. Але чесно. Не придумувати якусь маячню. Да, там.
кого там в капусті знайшли. Розумієте? Чесно. От спробуйте чесно прожити день. Побачите, це незручно. В Україні це незручно. Але ви відчуєте, я впевнений, ви від цього щось відчуєте. Потім спробуйте тиждень. Прийде час, спробуйте місяць. Не збрехати ні в чому, нікому. Нікому і ні в чому. Не мається на увазі, от ми між собою всі таки чесні. Нікому і ні в чому. Спробуйте. Ні водію таксі, ні на пошті, там, ні ще десь, не сусідці. Нікому і нічому. Не за яких обставин. Спробуйте. От з цього треба починати, а не там, який там цей, хто там який. Що з одеситами робити? Ну, з одеситами треба спілкуватися українською, вічливо і, вічливо. Бачите, в мене вже мови, всі мови плутаються. Вічливо спілкуватися з одеситами, і у одеситів дуже гарні традиції, і гумор. І Одеса – це Україна. От і все. А спілкування – це в них, в одеситів, може завжди буде суржик. Ну, нічого страшного немає. Поживіть, вивчіть мову в Нью-Йорку або в Лос-Анджелесі. І приїдьте в Арканзас або в Алабаму. І я послухаю, як ви там зрозумієте. Я 22 роки прожив в Штатах. Я в Арканзасі через слово перепитую, що ви сказали. Бо я не можу зрозуміти. Ну, нічого страшного. То нехай у одеситів буде якийсь свій там суржик смішний. Ну теж нормально. Він же ж не російський, він такий російсько-україно-єврейський. Це ж там, ну, всі помішалися. От, а люди, які мешкають в Одесі, ви самі не носіть це світоч, ви самі розмовляєте українською, інші навколо вас будуть розмовляти українською, і все, воно робиться саме так. І тоді другі люди починають з вас брати приклад, або намагатися бути як ви. А